Мене звуть Леся, я політолог та волонтер в МСІ Львів, а також я просто шаленію від настільних ігор. Наш проєкт, а саме лабораторія соціальних проєктів, дозволив мені отримати дуже великий поштовх до реалізації нашої з друзями давньої мрії та ідеї, а саме створити такий собі клуб гравців у настільні ігри. Я дуже вдячна цьому проєкту за те, що я тепер знаю, як його втілювати, і я дуже розраховую на вашу підтримку та залученість. Наш клуб чекає на кожного розумничка та розумничку тут у Львові, і обіцяю, буде кльово. Приходьте.